адекватнее, тому що я працював в правоохоронних органах, проживаю в Києві. Буду проживати знову на Рівні. Є ще питання? Ой, дуже дякую. А, давайте ще питання. Значить, все одно питання підніметься, то треба піднімати вже, потім буде дзвонити, правильно? Розкажіть, чи має бізнес бізнеса? Правильно. Бізнес? Так. Ну, чи ви, чи ваша дружина, чи члени вашої родини? Це перше питання. І друге питання, воно теж стосується, я кажу, трошки криміналу. Львівщина перенасичена так званими колоридаційними центрами, які просто відмивають бабло і потім передають його там. Молчевськ, Луганськ, Київ і так далі. Чи буде врешті-решту практику припинено, тому що податково тут безпосередньо в цьому вирішується? Добре, хороше запитання, якщо до комерційних центрів, тому що на попередній посаді в мене конвертів не було, пощадок не було. Мені було легше працювати. От, по слухам, ну, в іншу область я не мав бажання і права заходити зі своїми пропозиціями, баченнями про правоохоронну систему, тому що це не етично і неправильно. По конвертаційним центрам сьогодні в мене буде зустріч з силовиками, я задам це запитання і поставлю на контроль. Повірте, те, що ставиться на контроль, воно буде виконано. Вони бачать. По першому питанню щодо бізнесу, бізнесу я не маю. Бізнес я не входив, тому що в мене не було би часу займатися бізнесом, так як тут не буде часу займатися. Я державний службовець і виконавець. Робота перед всім. Мені приємно з вами було поспілкуватись. Хтось задумався, хтось усмішка є. Дякую. Дякую вам. До нових зустрічей.